Вітаю, дорогі друзі, в ефірі програма «Добрий день, ми з Запоріжжя». В етері ми розмовляємо про новини Запоріжжя, новини України та новини всього світу. Зазвичай до нас приходять цікаві гості, і ми з ними обговорюємо їх новини, тому сьогодні, я впевнений, буде гарний, цікавий ефір. Отже, наші гості. Репетитор з техніки мови театру молоді, драматургиня, перекладачка, літературна редакторка Наталя Ігнатьєва. Добрий день. Відомий український блогер, можна навіть сказати, король чат-рулетки Мікаел. Вітаю, вітаю. Ну і, звичайно, моя співведуча, провідна редакторка редакції інформації Марина Клюєва. Вітаю. Вітаю наших гостей. Мікаел, з поверненням. Пані Наталю, на сьогодні вперше. Вітаю. Дякую. Отже, я пропоную поговорити спочатку про ваші новини, а потім перейти до новин, які в нас підготовлені для обговорення. Отже, Наталочко, ти в нас перший раз. Розповідай, які в тебе новини, що цікавого хотілося розповісти про драматургію, театр, переклади і взагалі. Да, от мені ще цікаво, взагалі, от, в чому полягає ваша робота? Так, з чого почати краще? Давайте почну з того, що найцікавіше зараз для мене, як для драматургині, тому що це завжди подія, коли твою п'єсу беруть, читають і не просто кажуть «Ой, молодець, клас», але ставлять. І от в нашому театрі, в театрі молоді, у листопаді буде прем'єра моєї п'єси «Ісіда в Таврії». А це перша прем'єра саме в театрі молоді. Тобто до цього мої п'єси йшли в інших театрах України і зараз йдуть, а от саме в нашому театрі це вперше. Тому це така, ну, потрійна подія і дуже важлива для мене п'єса. І дуже класна в ній акторка працює, з якою ми цю п'єсу розминали, репетирували. І перша моя прем'єра в нашому театрі молоді. Я нагадаю ще раз. 10 листопада «Ісіда в Таврії» у театрі молоді. Режисер Геннадій Фортус. Виставу ми визначили за жанром як «Подорож крізь віки». І це буде на малій сцені. Така камерна, дуже, я думаю, і актуальна, і чуттєва, і вигадлива, і з дуже хорошою акторською роботою Олесі Плохоткіної, яка, власне, і є ця Ісіда. Ось так, це про головні драматургічні новини. Можливо, ще потім щось згадаю з того, що йде, якщо буде цікаво, до цього дійде розмова. А ви спитали про роботу в театрі молоді. Полягає в тому, щоб... Я коли редагую тексти, припустимо, для кіно або для театру, я кажу, щоб читалося легко, вимовлялося ясно, щоб язик не заплутувався і щоб все це лягало якомога краще. Угу. Коли ми працюємо вже над текстами вистав, Юра не дасть збрехати, то ми працюємо, ну, перше, це, звичайно, правила української вимови, там, не знаю, не фикати, не пом'якшувати шиплячі, не казати «шися», а казатися в дієсловах типу «смієся», «боїся» і так далі. Це ті моменти, які йдуть, ну, суто, як викладач української мови, як людина, яка працює саме над мовою, ну, як філолог професійний. А інша складова цієї роботи, все-таки ми говоримо не просто про мову, ми говоримо про сценічну мову. Тобто це має бути проартикульовано, це має бути чути, це має бути ясно. Тому що те, що ми читаємо в книзі, там, не знаю, речення на 3 сторінки – ок, але речення на 3 сторінки в театрі зі сцени – ну, це таке собі. Як то кажуть, глядач забуде, про що ти говорив, поки ти договориш до кінця. Тому ще і ці речі ми з'ясовуємо. Припустимо, навіть, ну, чужі переклади – то взагалі святе діло, але коли навіть мій переклад, я його зробила, я його вичитала, я собі на слух 150 разів вдома повторила, мені все лягло. Починаю читати актори, і я бачу, що там заговорювання. І це, ну, як, це не є проблема актора чи проблема тексту. Це от такий момент, ну, ритму вистави, ситуації, не знаю, навіть завдання. І ми тоді, знову ж таки, щось перероблюємо, щось коригуємо, так? Щоб це звучало, ну, людською мовою. Глядач має нас розуміти. До речі, завдяки Наталці, саме їй наш театр нарешті почав спілкуватися, ну, більш-менш вільно слов'яною мовою, тому щиро тобі подяка за це від всіх наших артистів. Насправді, мені було, правда, цікаво, коли от я ходила на вистави,
От що мова актора, вона наче пливе. От воно якось слово чіпляється одне за інше, і все зрозуміло, хоча й тексту наче багато. Але він, по-перше, і зрозумілий, і якось ну немає там, як ви сказали, що там заговорювання чи ще щось. Це мені теж було цікаво, як воно так. Великою кількістю репетицій, тобто починаємо з тексту, починаємо з тексту на етапі тому, коли я читаю, це вивіряю, потім ми це всі разом читаємо, потім ми це ще 100 разів кожного дня репетируємо, і воно зрештою лягає так, щоб це, ну, щоб це звучало. Я в цьому сенсі, Юра подякував мені, а я дуже дякую взагалі тому, що я опинилася в Театрі молоді. Тому що от Геннадій Вадимович, коли на цю посаду мене запрошував, зі мною спілкувався, чи візьмусь я за таке, він насправді, якби він думав про те, що театр має перейти на українську мову, це було ще до масштабної війни. А я думала про те, яке це для мене щастя – бути в театрі та ще й займатися мовою. Тобто два моїх улюблених, мої боги, можна сказати, мова і театр, і вони поєдналися от саме в цій роботі, і це для мене теж дуже круто. До речі, я хотів би сказати, що, ну, в принципі, великі кількості театрів України зараз з початком повномасштабного вторгнення перекладаються п'єси, перекладаються вистави, і зазвичай це робиться, ну, з тої російської, з російського перекладу, який теж є перекладом. Але Наталочка сказала, що ні, ми цього робити не будемо. І ми зараз відновлюємо виставу «Тато в павутині», і Наталочка почитала російський текст. То, що ми грали там 5 чи 6, ну, декілька років. І вона сказала, що він не дуже коректний, він не дуже етичний по відношенню до деяких там персонажів, деякі відношення між персонажами. І вона взяла Рея Куні і почала перекладати саме з оригіналу. І в нас в деяких моментах було навіть, ну, тут не лягає надію, тут треба по-іншому. І Наталка завжди йшла нам на зустріч, і ми якось знаходили компроміси, і знаходили саме те, що і нам зручно грати, і воно гарно сприймається, і це не є перекладом російського перекладу. Тобто це, мені здається, взагалі, ну, цікавий супер, так. Такий. До речі, до того, як Наталка з'явилася в нашому театрі, в нас була одна вистава, без назв, будемо без назв. Ми коли читали її переклад, виявилось, що у нас в театрі, ну, майже більшість акторів, актрис, вони всі філологи. Всі українські філологи, всі знають, як робити наголоси, як робити там, не знаю. Юро, так це ж класика. Всі медики, всі політики, всі філологи. Так, так, так. І коли ми цю виставу грали там 2 роки чи рік, потім на репетиції почала приходити Наталочка і каже: вибачте, тут зовсім якось не те. Ти кажеш, як? Ну як? Я ж грав цілий рік, я там Вікіпедію читав, я там на сайті дивився вірний наголос. Ні, ні, треба трохи по-іншому. Тобто багато чого було цікавого. До речі, розкажи, будь ласка, здається, нещодавно, влітку, в тебе була прем'єра в Лесі Українки, в театрі Лесі Українки. Так, в Києві. Розповідай. Розповідаю. В театрі Лесі Українки, власне, на базі цього театру, є така класна команда English Pro Theater. Вони працюють от саме з сучасною драматургією. І режисер Даніїл Примачов обрав мій текст «Звір». Був проєкт «Тексти, Україна, тексти, війна», здається, так, в такому порядку. Тобто саме ті тексти, які про російсько-українську війну, починаючи від 2014 року. І він обрав мій текст «Звір». Вони його спершу презентували як перформативне читання, але їм настільки відгукнулася ця тема, сама ця п'єса, і вони побачили відгук у глядача, що вони вирішили, що одним читанням не повинно обмежитись, вони вирішили зробити виставу, і от вона вже, здається, в червні була прем'єра, і вона от у них регулярно на сцені театру Лесі Українки, національного, тут я повинна сказати дуже гордо, національного театру Лесі Українки, іде п'єса «Звір», вистава «Звір», точніше, за моєю п'єсою, в постановці Даніїла Примачова. І я на прем'єру їздила в липні, якраз от була така можливість. І вони мене дуже вразили в багатьох сенсах. І в плані, вони скоротили текст, але вони скоротили його розумно. Тобто сам режисер, ну, по-перше, на етапі постановки з режисером я спілкувалася. Даніїл мені скорочення показував. Але ж одна річ, коли ти читаєш це в тексті, а інша, коли це вже актори, як то кажуть, оживили. І це скорочення виявилось дуже
класним варіантом в тому сенсі, що залишилась головна думка. Я завжди дуже хвилююсь. Я кажу режисерам, можна різати з тексту все. Дописувати краще, щоб я дописувала, але викидати можна, тільки головне не викиньте. І не зробіть у мене з моїх героїв протилежність. От оце в мене такі дві умови, і в них, звісно, все дуже круто вийшло. Дуже хороший головний герой, просто аж навіть трішки страшно, бо ну, п'єса ж має жити, її гратимуть і далі. І я думаю, чи зможу я так закохано дивитися і казати, так, оцей герой саме той, бо той звір, який в Києві, Денис Капустін, актор, він от прям 100% попадання, і це дуже круто. Тобто в мене враження, ну, це для мене дуже важлива така болюча тема в цій п'єсі «Звір». Я в двох буквально словах скажу. Військовий повертається з фронту до міста. Я писала її в момент, коли ще було АТО, ООС, не масштабна війна. І повертається до міста, все класно, все супер, кохана жінка, обожнює його, чекала його, друзі, сім'я, клас. Але потім поступово починає з'ясовуватися, що він цьому суспільству, мирному, втомленому від війни, він нікому не потрібен. Він усіх дратує, він не такий, як треба, він поводиться не так, на думку цього суспільства. І, зрештою, це починає на нього тиснути дуже. Навіть і на нього, і на дружину, і ну, те, що могло б бути щастям, починає руйнуватися саме тому, що у нього травма війни, а у суспільства повний розслабон. І от оце зіткнення, Даніил Примачов, як режисер, він це відчув, побачив. Актор-виконавець Денис це теж якби через себе дуже пропустив, і ну, вистава дуже пронизлива вийшла. Мені от буквально кілька днів тому знайома наша запорізька акторка була на виставі, надіслала, ну, по-перше, масу своїх вражень від того, як їй все це сподобалось, зайшло, відгукнулось, у неї чоловік військовий, і вона розуміє, про що там, ну, і близьке. І надіслала запис оплесків із залу, просто з залу. І, звісно, я бачу, що ну, реакція, ну та, якої ти чекаєш як авторка, і класно, коли її бачиш. Бо це значить, що я писала недаремно, що значить не тільки мені боляче, а це ще комусь відгукується. Тобто ну, ті речі, ради чого ти, власне кажучи, все це і робиш. Ну, так, це насправді дуже болюча і актуальна тема на сьогодні. І ну, ми бачимо, що, на жаль, і зараз починаються якісь такі от мотиви якоїсь втоми цивільних від війни. І то, що люди, на жаль, починають забувати про те, що повномасштабне вторгнення в країні. Тож... Так, це ми нещодавно про це говорили декілька днів тому, угу. Що ну, відчувається зараз ну, у Запоріжжі, ну, як там 16-й рік, 15-16-й, але тоді ну, війна була десь там 100-200 кілометрів, десь далеко, а зараз вона ну, поруч 30-40. І ну, мені що мене дивує, те, що ну, невже нам потрібні якісь прильоти в центр міста, зруйновані будинки, щоб люди згадали, що війна не скінчилась. Угу. Що вона продовжується, тим більше, що, ну, якщо там, ну, дивує не те слово, але якщо там десь на заході країни, можливо, десь відчувається, що вона, війна далеко, але ж вона тут поруч. Угу. Вона поруч, і ми кожного дня бачимо швидкі, ми кожного бачимо, як чуємо там, як працює артилерія, чи щось там гупає, бахає, і, ну, а іноді... Ну, не відчувається. Ну, так, ми були прифронтовою областю, і війна була наче як далеко, а тепер ми прифронтове місто, і все одно багато для кого війна все ще далеко. Так, і це, ну, мені здається, найжахливіше. Ну, до речі, я, повертаючись до теми театру, і взагалі ця тема війни, вона якось, я думала, коли я написала «Звіра», в мене до «Звіра» були дві п'єси про війну. Ні, сорі, одна. А коли я написала «Звіра», мені здавалось, ну, я прямо вже все сказала. А потім минув час, і ще в мене з'являються тексти, п'єси, вірші, тому що ну, ця тема взагалі не відпускає. І «Ісіда в Таврії» – це теж п'єса, яка ну, якби порушує цю тему просто з іншого ракурсу, з іншого погляду. Якщо звір – це такий, такий чоловічий погляд. Звір – це от чоловік, якого суспільство заганяє в стан цього звіра. А «Ісіда в Таврії» – це жіночий погляд. І трошки інший, але теж якби те саме, що, ну, те саме, що болить, те, що важливо. Ну, тому 10 листопада. Так. Запрошую всіх на малу сцену до театру молоді. Мікаєл.
Раді тебе бачити. Я теж. Нарешті. Невеличка таємниця. Мікаєл не дуже хотів приходити, коли його спершу побачив декілька днів тому. Але вчора йому зателефонував продюсер телеканалу МТМ Юрій Ющенко, і якимось дивом вмовив прийти до нас. Тому ми щиро вдячні тобі, що ти прийняв запрошення. Я теж. Розповідаю, ми давно не бачились, ти нарешті у нас. Так, літо, я знову в Запоріжжі. Хочу, по-перше, сказати, що тут, куди б я не їхав, це добре, це класно, але от як тільки я просто заходжу в Запоріжжя, ну чесно, от просто інше життя. І це місто, от я не знаю, мене завжди дарує такі емоції, що я, коли я знаходжусь в Запоріжжі, мені прям хочеться жити, хочеться щось робити. І це насправді ті люди, які там, може, народились або зараз живуть в Запоріжжі, вони зрозуміють, що ну, щось є в цьому місці таке, що ти, коли знаходишся в Запоріжжі, навіть от дерева, їжа, люди, ну от якось все не так, як в інших містах. Я не кажу, що інші міста якісь погані, просто от вайб Запоріжжя, мені це дуже подобається. І кожного разу мені приємно повертатись в своє місто. Ось, стосовно новин, ну, напевно, мої новини усі пов'язані з новинами на фронті, бо я приблизно цим і займаюся, що, ну, я маю увазі на інформаційному, скажімо, інформаційна боротьба. Так. Ось. З приємних новин хочу сказати, що нещодавно здійснилась моя мрія, бо коли почалася війна, коли я почав цим займатися, в мене була мрія зібрати таку невеличку армію FPV-дронів, і відправити нашим хлопцям Запоріжжя. Ось, і нещодавно, завдяки своїм підписникам, їм дуже велике дякую, завдяки цим донатам ми зібрали 40 FPV-дронів і відправили на фронт. І приблизно неділю назад мені дзвонили вже з фронту і сказали, що ці дрони вже працюють, і є дуже гарні результати. Круто. І навіть вони обіцяли мені деякі відео показати. О. Ось, я обіцяю, тобі першому відправлю. Домовились. Тоді, я гадаю, якщо в нас є хвилинка, щоб ми потім не забули, можливо, є якийсь в тебе збір, а я знаю, що вони в тебе є. Розповідай. Зараз я збираю на 3 генератора. Ось, вся інформація є в мене в телеграм-каналі, в інстаграмі. І завжди кажу, що от ви казали про те, що люди забувають, на жаль. Так, це правда, це, на жаль, правда, люди забувають. І одна з моїх цілей на прямих моїх трансляціях, на прямих етерах завжди нагадувати, навіть цими розмовами з нашими ворогами, нагадати про те, з ким іде війна, що вони такі за... люди, якщо можна їх так назвати. Ми називаємо не люди. Да. Не добрі, вони не люди. Тобто це абсолютно толерантна програма. Так, хто вони такі. І завжди я закликаю, що треба донатити. Тому що треба нагадувати і себе, і усім, що якщо ось нам так важко, то військовим важче, я не знаю, наскільки, мільярд процентів вище. І якщо вони колись скажуть, що ми все... усталі, то тоді вже буде точно все. Отже, скажи, будь ласка, коли ти був перший раз в цій студії, Юрій Юрченко тебе спитав, чи ну є хто-небудь, з ким хоча б можна, хоча б якось порозумітися по ту сторону екрану, коли ти розмовляєш з московитами? Ти ставиш це питання, мені хотілося спитати, чи були якісь цікаві персонажі знову. Окей, вони завжди є. Про персонажів зараз питаємо, скажи мені, будь ласка, за цей рік з першого приходу в цю студію по той бік екрану, там щось змінилось, чи воно все, вони все такі ж? І той маленький відсоток адекватних, він... Ні, цей маленький відсоток вони, ну, цей відсоток так і залишається. То вони не змінюються? Та ні, ну, за ефір, якщо один або два, ну, два – це прям рекорд. Якщо одну людину зустріти, що він адекватний, каже, я все розумію, це прям рекорд. Але дуже часто буває, що ця людина вже не в Росії. Вона вже... От, позавчора я спілкувався з людиною, яка в Грузії зараз, і він русський, і він каже, я більше туди не поїду ніколи. Навіть коли війна закінчиться, через 10-20 років він народився в Росії, він там провів все життя, він під час війни поїхав в Грузію, каже, я в цю країну більше ніколи не буду повертатись. Ось так.
Тобто ніякого прогресу, тобто домовини туди йдуть постійно, чорні пакети туди їдуть, а в них в мозку нічого не змінюється. Ні, це у нас тепер є нова фішка. Ми через VPN заходимо через Росію. Я кажу ЛНР, ДНР, ми за вас. Я так провокую, кажу, що за нас не воюєте, давайте к нам. І я віжу, що це працює на них. Вони такі, чути, ми вас за вас должны воювати. Ми взагалі-то давайте ви там самі. І я розумію, що це така гра. Я хочу, щоб вони починали якось так, може, через ненависть, щоб ненавидили їх, що їм треба буде колись воювати, може, вони так хоча б почнуть ненавидити війну і розуміти, що війна – це погано. Не знаю, треба якісь, весь час пробую якісь такі прийоми, щоб вони ненавидили війну. Експерименти над росіянами в прямому ефірі. Жах, просто це жах. Це, ну, я просто, ми про це іноді розмовляємо в цій студії, і, ну, погодься, Марина, що, ну, так, одне то, що діло, з ними робити? Одне діло говорити, що там не варто шукати хороших росіян, їх немає, оце все. А інше, коли от людина, яка з ними спілкується, постійно підтверджує, що справді нічого не міняється, нічого не зміниться, і не варто взагалі на щось сподіватися. Так, я вам скажу більше, коли війна закінчиться, коли вони програють, нічого не зміниться. Так. Ну, вони не скажуть, все ж таки ми були неправі. Ну, це не, я зрозумів, я завжди кажу, що в кожній нації є погані і хороші, але тут я зрозумів, що це їх код, це кодекс цій нації, вони ніколи не зможуть прийняти, що вони були неправі. Навіть якщо це стосується не війни, просто спор про футбол, про спорт, про все, що завгодно, коли ми з ними спілкуємося, не про війну, і якщо він облажався, і він просто, ну, не прав був в цій ситуації, він не може визнати, що він був неправ. Це неможливо. А що в них? Футболу немає, автівок немає, культури немає. До речі, це дуже цікаво слухати, бо насправді я один раз в житті стикнулася з такою ситуацією. Це було в університеті, це була дівчинка з мого потоку, і після, я якраз в 14-му році вступила в університет, і після закінчення бакалаврату вона повернулася в ДНР і почала працювати саме журналісткою на ворога. І от це дуже показово, насправді, оцей момент, що коли людина не права, вона все одно, вона цього не визнає, вона потім якось буде в ході розмови міняти, що, та я ж це казала з самого початку, я ж теж була за це. Угу. От, і це просто, ну, настільки мене аж флешбекнуло трохи. Ну, це знаєте так, ось, якщо, ну, ми з тобою або з вами будемо спілкуватись, ну, то ти мені скажеш, що Запоріжжя – театр молоді. Я скажу, та немає. Ти такий в Google, ну ось, є, я там працюю, ось докази. Я тобі скажу, ну дивись, якщо вірити Google, то добре, то добре. Я кажу, та не Google, ну ти зрозумів, що є? Ну, якщо вірити Google, то так, але взагалі ні. Взагалі, я завжди думаю про таких, як ти, от, хто має цю силу спілкуватися з Руснею. Мені здається, це нерви, канати. Я от щоразу я слухати не витримую. Мені хочеться вже в той екран залізти і там я не знаю, що робити. А людина так тягне за ниточки, тролить, приколюється, витягується. Ну круто, це мистецтво насправді. Є ліки, як це робити. Треба взяти вірменський лаваш, українське сало, скоштувати і все. І нерви в порядку. Як ти відновлюєшся після цих ефірів? Тебе ж там щось, ну, є таке, що типу спокійний всередині розриває? Я не говорю ні з ким. Треба півгодини час мене не чіпати взагалі. Я можу там з кимось переписувати, це так німножко так трохи так насажує трохи, там, або музику, але щоб, якщо там я закінчив ефір через 5 хвилин, там, давай про щось поговоримо, ну, просто не чіпайте мене годину і все. Скажи мені, будь ласка, таке особисте питання. Не було в тебе ідеї повернутися в якомусь там форматі до театру? Ти ж все ж таки в минулому... Поки що ні, бо я розумію, що то, чим я займаюся, там теж є акторська гра, і іноді я там якісь там перевтілення роблю, і глядачам це подобається. Я просто зараз, от у мене всі думки тільки про це, от про
чат-рулетка, інформація, збір. І я як зараз от прям нічим більш не хочу. Це не от просто зараз нічим не хочу займатися, і може так буде до кінця війни. Після війни, я не знаю, може бути все що завгодно, але зараз я розумію, що от прям тільки цим мені хочеться займатися і все. Бо я розумію, що ну дуже багато пропаганди навколо, і треба якось цим працювати. Чудово. Особливо дякую ще тобі. І те, що вдалося дрони зібрати і відправити нашим захисникам, це супер. Да, я так мріяв. Я про це кажу своїм підписникам, кажу, ви уявляєте, що ми будемо вбивати ворога. От ваше, ось цей, цей те, момент. Те, що людей тішить, от неприємно. Так, цей так. Момент, однажды в Голлівуді, от этот, о, вот он я, вот он я. Я кажу, це ваші 5, 10, 20, 30, о, это я, это я. Так, круто. Просто перед сном подивитись такий, як приємний, спасибо. Ну і взагалі мені здається, що Мікейло є обличчям такої, знаєте, інтелігентної України, такої вірменської України. Те, що попри, ну то, що я час від часу дивлюсь твої ефіри, і ну, те, що там якісь ну, просто тварини, ну, до якого сказу вони доходять, особливо там жінки, що ну, взагалі я деяких дивлюсь, я просто, ну як можна ну, до цього просто ну, опуститися до такої, до такого дна, ну просто те, як вони спілкуються, і мовчу навіть про те, як вони виглядають. Не можна так про жінок, я знаю, не, але вони не зовсім жінки, вони московицькі жінки, тому можна. В них найкраща кар'єра, це коли чоловік пішов в СВО і загинув, і вони купили ладу. Тому про них так можна. Хвилинка толерантності від Юрія Троненка. Заслуженого артиста України, актора, волонтера. Так, вибачте, вибачте. А наші українські жінки, вони найкращі, вони красиві, вони розумні, вони дуже турботливі, вони надихають чоловіків на геройські якісь вчинки. Тому ми вам дякуємо, ми вам пишаємося. Наші жінки любимо. І самі є геройками, і вони виконують ці геройські вчинки. А ті, ото сидять себе по будках і тяв-тяв. Пропоную до новин. Отже, перша новина, яка в мене тут написана, завдяки Марині. Мінкульт ініціює заснування премії у сфері фотомистецтва для воєнних кореспондентів. Премія буде щорічною, а почнуть її вручати з наступного року. Відомство також планує заснувати для військових та ветеранів Збройних сил України премію в галузі літератури. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, дуже багато в Україні з 24 лютого 22-го року з'явилося воєнних фотографів. І до цього було, і ми бачимо, що ну, це дуже небезпечно. Там навіть взяти там Костянтина і Владу Ліберових, які постійно на передовій перебувають. От, я бачила, вони нещодавно за кордону повернулися, якраз повертаються. От, там показують свої фото, нагадують світу про те, що в Україні триває війна, ці люди жертвують своїм життям. Вони з військовими перебувають на нулі, в окопах, ну, в складних таких ситуаціях. І ну, ми ж бачимо, як ворог взагалі бореться, скажімо так, із пресою, з людьми, які якось висвітлюють, так, правду. Висвітлюють правду і, власне, фіксують те, що відбувається, їхні злочини, що ну, вони просто на них полюють. І оця от там наліпка прес, вона є як мішенню. От, для окупанта. Тому це правильно і це дуже, дуже важливо. Дуже важливо те, що є такі люди, і варто про них згадувати і їм дякувати і за їхню роботу. Так, я вважаю, що це 100% в першу чергу це докази, бо без доказів нікуди. І мені здається, що завдяки таким людям і там з країн Європи просто там звичайні громадяни донатять, там щось збирають, бо вони дивляться, що тут коїться. І дуже велике подяка цим людям, які під час обстрілів вони знаходять собі сили, знімають це. Бо це в першу чергу, я кажу, це докази, з ким ми воюємо. Докази, які працюють зараз і які мають працювати потім, коли так. Буде такий трибунал, я вірю, що він буде. Я розумію, що не скоро і не одразу, але він має бути. І оці всі фотоматеріали, вони, ну, ти їх не підробиш, не фальсифікуєш, якщо це зробив професіонал, якщо це зафіксовано, і в тому числі там пройшло певні інстанції, я не знаю, опубліковано в солідних виданнях. У мене щодо цієї премії завжди до всіх державних премій, міністерських, президентських, будь-яких, у мене завжди тільки одне. Дай їм розуму і експертів, які визначатимуть.
А тому що ну чувак, який там фотографував весілля, виїхав там за 100 метрів від міста, клацнув руїни, не може бути воєнним фотографом. І дуже хотілося б, щоб оця от сама премія, як факт, вона крута. Тобто вона показує, люди, ми бачимо, що у нас є професіонали, які цим займаються. Ми хочемо їх відзначати. Ось вони, класні. Це от як заявка класно. А тепер би, щоб і далі було так само класно, тому що, ну, припустимо, є ціла низка журналістських спеціалізованих, ну, типу ІМІ, типу Детектор Медіа, типу там іще якихось фахових таких експертних, ну, не видань, не зовсім видання, вони дослідники, ресурси видання, які знають точно, хто журналіст, хто ким працює, хто фотографує. І от якби міністерство співпрацювало з такими експертами, тоді б ми були б спокійні, що дійсно там, ну, ця премія на найвищому рівні, що нагороджують не випадкових людей, не кумів, братів, сватів, а саме тих крутих хлопців і дівчат, які роблять цю справу. Таке зразу відчуття. Ну так, ну, так. Правильно, така ремарка. Абсолютно згодна, тому що іноді у нас аполітична програма, тому що для політиків в нас є інші програми. Але я хотів би сказати, що ну, іноді держава так втручається в, ну, в якісь процеси, які з'явилися самі. Ну, от як, наприклад, там законопроект про волонтерство, про те, як це буде звітуватись з 1 грудня. Той, що ну, буде прийнятий, чи вже прийнятий, він вступає в силу 1 грудня. І зараз, якщо в кого є можливість, хто дійсно волонтерить офіційно, неофіційно, але допомагає Збройним силам України, наприклад, як той же Мікаел, то підпишіть петицію, тому що дуже багато питань. Ми ну, всі дійсно знаємо, що якщо працювати за цією програмою, яка прописана в цьому законі, то це ну, унеможливлює взагалі швидкий волонтерський рух. Коли вчора щось потрібно, а завтра воно вже є. І тому є питання, так. Питання. Я мушу доповнити, а ми не про політику, ми про суспільство так, говоримо. Так, ми говоримо про те, що хвилює нас, тому що ми ж не говоримо зараз про кандидатів на посади або вибори. Ми говоримо про те, що наше суспільство живе в війні. Є люди, які цю війну стримують, які рятують наші життя, або напряму зі зброєю, або принаймні допомагаючи тим, хто зі зброєю, і ми залежні від цього. Ну, це якби зовсім інша історія. Так, тому ми це всі, була не політика. Залежні, пам'ятаєте. Так, і треба пам'ятати про те, що в Україні є такі інструменти, які можуть впливати на наших законодавців, там ті самі петиції, взагалі якесь от суспільне обурення, коли це все виходить от в маси, і ми бачимо, що це має результат, і цим потрібно користуватися. Так. А не просто сидіти, мовчати і їсти все, що тобі зверху там дають. Тому я ще раз хочу нагадати, ми колись давно це казали, якщо вас щось не влаштовує у владі, ви спочатку розберіться, хто за що відповідає, і що особисто ви зробили для того, щоб з цим якимось моментом, там, десь щось не працює, чи ще щось, все було добре. Ось, тому я завжди за це. Коли ви віддаєте свій голос за депутата, там, не знаю, міськради, облради або Верховної Ради, розберіться, хто за що відповідає. І Верховний депутат Верховної Ради не має класти асфальт у вас у дворі. Просто пам'ятайте це. Ну так, і коли це обіцяють зробити, то теж якось... Так, так. Отже, тут ще є цікава ремарка в цій новині, що відомство також планує заснувати для військових та ветеранів ЗСУ премію в галузі літератури. Наталочка, скажіть, як літератор, як поетеса, драматургиня? Скажу, я вже бачила в стрічці Фейсбук, оскільки як літераторка, я на такі речі або підписана, або воно на мене таргетується. Постійно якісь конкурси відбуваються, в тому числі конкурси, премії для ветеранів, які пишуть. Ну, не для ветеранів, точніше, для військових, які пишуть. Вони можуть бути в цей час на фронті і писати, вони можуть бути ветеранами, вони могли бути літераторами до того, як взяти в руки зброю. Таких випадків у нас багато, ви це знаєте. Тобто, само по собі, це знову ж таки, це дуже круто і дуже правильно, тому що, я пишу про війну багато. Але ж я пишу з позиції, ну, якби, з тилу. Я багато що можу відчути, зрозуміти, як, ну, це частина професії, частина мого характеру, відчувати такі речі. Але я там не була. Я не сиділа в тому окопі, я не бачила, як то кажуть, небо звідти.
яке воно. А людина, яка там, це безцінний досвід. Іноді я читаю просто дописи військових, які от мають оцю, ну, дар висловлювання, вміють це сказати, передати. А читаю поетів тих же військових, пригадую, що у нас були читання поетичні, вірші «Гартовані війною». Ми брали поезії військових, у нас був Вишебаба, ми зверталися до нього, просили дозволити на таке от читання його вірші. У нас були поети запорізькі і поети військові. Був Вишебаба і був військовий під неймом Анатолій Анатолій. Я і досі не знаю, бо думаю, ну раз людина не афішує, хто вона, то і не варто. І не варто в те лізти, але то дуже потужні тексти. І вони зовсім не такі, як у тих, хто пише стилу про війну. Тому дуже круто, що на це буде звернута ще й увага відомча, так би мовити. Тобто не тільки люди це бачать, не тільки якісь там локальні, приватні конкурси, а саме от на державному рівні це відразу піднімає статус. Самої навіть не тієї людини, якій вручають це само собою, а статус, скажімо, цієї діяльності, значущість от в цьому сенсі. Ще одна новина, яка мене дуже тригерить. Ще там, знаю, з 14-го року, з лютого 22-го, ворожу інформаторку, яка коригувала ракетні удари по Кривоградщині, засудили до довічного ув'язнення. Мешканка Олександрійського району передавала російським окупантам інформацію про локації військової та критичної інфраструктури на території області. Правоохоронці затримали зловмисницю у березні 2023 року під час фотографування одного з місцевих заводів. Так, на жаль, таких людей багато. Угу. Але, ну, мені здається, пожизненно це таке... Саме, м'яке якесь. Ну, це таке саме просте, що можна робити, бо я взагалі, коли читаю такі новини, я думаю... І коли я ще читаю, що там пишуть за 3-5 тисяч гривень, я думаю, та ну от як? Ну, от ну, тобі приходять на карту ці гроші, ти засипаєш і бум. І ти розумієш, що це через тебе. Як взагалі можна спати? Ну що у людини в цей момент в голові відбувається? Там нема ні серця, ні душі, нічого. Ти там батьківщину не любиш, окей, людей не любиш, окей, ти взагалі, ну, ці люди взагалі можуть щось любити в своєму житті, коли вони за гроші продають не тільки свою батьківщину, а продають життя людей. Так, просто вбити там 10, 5, 3, 100, 200 тисяч, ну немає різниці. Так, ні, ну, взагалі немає. Як можна, ну, я, це мене дуже тригерить, я, ну, і ми знаємо, що в Запоріжжі є такі люди. Тому, шановні... Ну, а звідки ці всі прильоти? Шановні... Ми не уявляємо, вибач, що перебуваю, ми не уявляємо, я, припустим, доволі активна громадянка міста, але я не знаю, що де знаходиться, де військові, де бази, де шпиталі і так далі, де які точки. Я уявлення не маю. Коли, або де якісь цехи важливі. Коли щось прилітає, я думаю, якого хріна воно туди прилетіло? Ну, чому воно прилетіло? Чому воно прилетіло в житловий будинок? Це значить, хтось дав туди наводку, ну, до того будинку чи поряд? Чи поряд? А ти стоїш так, як це взагалі можливо? А от мені цікаво, вони не бояться, що в них прилетить, що їх там якось... Ну, це була... Може, вони там поруч цей день не ночують і такі, ну, у нас же є тепер 5 тисяч гривень. Вони колись приїхали, а там поруч хтось інший здав. Це була б найпрекрасніша помста Борівка, я хотіла казати. Тому, шановні, не шановні мешканці Запоріжжя, України, зовсім не шановні, пам'ятайте, що розплата за це буде. Будете сидіти, тому не треба коїти лихо. Ми живемо на... кращій землі світу, в кращій країні. Тому, будь ласка, не робіть лиха нікому і собі в першу чергу. Я не кажу там іти здаватися, це що теж було б непогано. Але якщо вас не влаштовує ця країна, як там, Чемодан, вокзал Росії, зібрали манатки і звалили з України. Так, є дуже багато, на жаль, таких от... Ждунов? Так, які чекають, щоб до них сюди прийшли, бо ну туди вони не поїдуть, а як? Ну, тут же ж у них дім є, а там вони нікому не потрібні. Ну, такі, кому вони тут потрібні? Такі люди і тут нікому не потрібні. Ну, просто мені ну, взагалі я не розумію цього відношення до того, що, ну, типу, Росія, я хочу в Росію. Але ж ви... Чуть слово не сказав одне. Але ж ви ж бачите, що там в Росії погано.
ну там погано. Ну, тобто... Це якщо вірити Гуглу. Uh-huh. А якщо Google не читати, то там усе зробить. Але ж він ж є Google. Google ж є в Україні. Там же ж можна подивитися. Я більше скажу. Є цілі тонни, центнери, я не знаю, там мільярди книг. Не повірите, вони в бібліотеках. Вони в крамницях книжкових, книгарнях. Де є історія, Раші в тому числі. Де є література, в якій дуже гарно все розказано ще до того, як ми це змогли побачити по телевізору або в інтернеті. Вони мені кажуть, що це Запад переписав історію, поэтому... Ага. Однозначно. Тому в них немає дорог, медицини, немає автівок, тому вони нічого не винайшли, окрім зброї і та. Не може літати нормально. Ну, абсолютно. Ви ж бачили, там, скоріш за все, ще там влітку, де вилітають ракети, десь там з Білгорода, і там же ж і прилітають. Ага, да. Хороші ракети. Навіть є такі Дісней. Це можна дивитись вічно. Тому, дорогі друзі, в нас добігає час, тому я пропоную ще декілька слів сказати, якісь побажання. Марина? Так, я бажаю, що я можу побажати в цей прекрасний жовтневий день, щоб люди не забували про те, що в країні війна, українці, запоріжці, будь ласка, пам'ятайте про те, що боротьба триває. Ми обов'язково переможемо, але треба допомагати. Треба допомагати нашим військовим, треба допомагати, ну, взагалі, усім, хто цього потребує. От, власне, вчора сталася така трагедія у Запоріжжі, 5 людей загинуло, ще 5, здається, постраждалих, і, ну, люди залишились без домівок. Є люди, яким потрібна допомога, потрібно, та навіть елементарне співчуття і якась, ну, толерантність, бо, ну, зараз в суспільстві так дуже важко інколи з людьми спілкуватися, бо ти не розумієш, от, ну, чого людина там може бути грубою, там, не в настрої чи ще щось, а, ну, причин для цього дуже багато. І треба знаходити в собі сили, щоб бути сильними, бути толерантними, добрими до людей. І підтримуйте, головне, наших захисників і будьте до них вічливими, коли їх бачите, от коли вони приїжджають, наприклад, в місто, там поступитись в черзі. Ну, це елементарно, але от вже для цієї людини це якийсь показник того, що про неї пам'ятають, і те, що їй вдячні. Михайле? Так, я скажу коротко, бо я теж хочу сказати в першу чергу про військових, але я скажу такою короткою фразою, вона мені дуже подобається. Пам'ятайте, якою ціною. Якщо в вашому житті все, що відбувається, хороше, добре, здійснюються ваші якісь мрії, ви чогось там добились, ви чогось там зробили, і вам, то от все, що у вас відбувається дуже-дуже хороше в житті, просто паралельно пам'ятайте, якою ціною, пам'ятайте, завдяки кому ми зараз незалежні, завдяки кому ми зараз взагалі існуємо, завдяки кому наша батьківщина є і буде назавжди. Просто завжди, кожного дня, ну, я не кажу, що прям цим кожну секунду, але просто хоча б пам'ятайте іноді, а на кращому випадку кожного дня, коли прокинаєтесь, коли засипаєте. Просто от для себе візьміть таку фразу: я пам'ятаю, якою ціною і завдяки кому все, що зараз в мене є, залишається в мене. От все. Наталочко. Я дякую воїнам України. Якщо вони бачать цей ефір, чи бачать їхні рідні, кожному б подякувати особисто, але просто дякую за те, що я живу. За те, що я маю змогу пити свою ранкову каву, писати тексти, працювати з насолодою, працювати в театрі і бачити ці чудові осінні дні. Я дякую військовим, я прошу всіх так само бути вдячними. А ще, долучаючись до всіх тих слів, які прозвучали, я дуже прошу наших глядачів цього ефіру, думайте. Ну, от правда. Читайте, мисліть критично, шукайте джерела, не харчуйтеся з помийниці. Ви ж не їсте з помийниці, якщо у вас є гроші купити в маркеті їжу. То і мізки свої живіть із гідних джерел, не з помийок. І буде нам всім щастя, і буде перемога, і буде сила, і буде здоровий глузд. І дуже крута країна, вона вже крута, але вона буде ще й звільнена від русні. Отже, дорогі друзі, ми дякуємо, що ви були з нами. Ми дякуємо, що ви були з нами. Дякую, отже, що запросили. Добрий день. Ми з Запоріжжя повернемося до вас в понеділок. А ви пам'ятаєте, що на дорогах ми поводимось
чемно, донатимо на ЗСУ, допомагаємо військовим і йдемо разом до перемоги. Тримаємось!